Про те, яка акція «Безкарність вбиває» відбувається в інших регіонах, розкажуть наші кореспонденти. Будівля головного управління Національної поліції Львівської області. Містяни принесли сюди фотографію вбитого Кирила. Запалюють лампадки. Співчуття в першу чергу родині загиблого хлопчика, хоча я не знаю, наскільки ми це співчуття у нас приймається, дай Боже їм цю трагедію пережити. Інформація, вона також не перевірена, але зараз в тому числі ми перевіряємо, що ці люди, які стріляли по хлопчику, вони вже працювали в правоохоронних органах до часів Майдану, тобто один був у Беркуті, інший був в ДАІ працював, і ці люди, відповідно, вони були не люстровані. Учасники акції вимагають ув'язнити винуватців трагедії на максимальний термін. Всі мають розуміти, що такі випадки не повинні трапляти на країні. Якщо ми зараз це спустимо з вуст, можуть такі випадки повторюватися, і в майбутньому поліцейські воно може сходити з рук. Долучилися до акції «Безкарність вбиває» і у Кропивницькому. Там до обласного управління Нацполіції активісти принесли квіти та м'які іграшки. Люди обурені і вимагають покарати винних. Вшанувати пам'ять загиблого хлопчика, який був застрелений співробітниками поліції, і виразити свій протест проти того, що в Україні так і не відбулася, на жаль, не відбулася реформа Національної поліції. І, власне, саме в цьому ми бачимо причину подібних інцидентів. До учасників акції вийшов керівник обласного управління Нацполіції. Сьогодні провели нараду, сьогодні проговорили з приводу тих подій, які виникли. З свого боку можу запевнити, що працівники поліції Кіровоградщини, вони налаштовані на однозначне підтримання законності, запобігання вчиненню будь-яких протиправних дій, як свого боку, так і відносно громади. Кілька десятків людей прийшли підтримати акцію і в Запоріжжі. Хтось з іграшками, хтось із квітами. Спочатку хвилина мовчання. На порозі обласного управління учасники червоною фарбою написали «Вбивці». А ще розклеїли стікери із зображенням закривавленої дитячої долоні. За півгодини люди розійшлись. Все одно люди опасаються із-за того, що вони правоохоронні органи, що вони можуть не повністю, як говориться, отримати по заслугам, то, що вони зробили. І в кожному місті під час акції лунала головна вимога – якомога суворіше покарати винних. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер».